зона, це зрозуміло, про те, що рівень захворюваності, заповненості ріжок дозволяє в принципі області жити нормальним життям, звичайно, із дотриманням все одно тих необхідних вимог, тобто карантину, це і носіння масок, і соціальна дистанція тощо. Значить, щодо червоного, то ми кажемо про те, що все має бути зачинено. Тобто це найсуворіше, найжорсткіше, тобто карантин. Значить, ми вважаємо про те, що той стан справ, який наразі у нас маємо, що ми маємо попасти до зеленого кольору. І далі ми поступово там переходимо до вересня місяця, до навчання в школах, до навчання у вищих навчальних закладах. І з приводу цього вчора був проведений відеоселектор із тобто прем'єр-міністром та урядом, де були саме обговорені ці питання. Хочу зазначити про те, що дійсно було прийнято рішення про те, що діти йдуть в школу з 1 вересня. Очно, це форма навчання не дистанційна.